Пане Вадиме, ваша фракція проголосувала, підтримала голосами бюджет. В мене питання, які ви аргументи, власне, для себе, як для народних депутатів, знайшли? І ще одне питання про спецфонд, який поки що віртуальний, тому що ми не розуміємо, звідки та туди кошти будуть надходити, да, на виплати, на доплати, на вакцину, звідки вони мають надходити, але їх поки немає. Власне, ви були і ваша фракція, здається, була і наполягала на тому, щоб цей фонд створили. Ви знаєте, я дещо прокоментую. Дійсно, та реформа, яку запропонували нам як реформу Уляни Супрун, вона повністю зруйнувала єдину тарифну сітку для лікарів. І, Микола, я тобі скажу, що в Одеському клінічному медіацентрі середня заробітна плата, яку ви відкриєте в Національній службі охорони здоров'я, 26 тисяч гривень. Це так, що ви знали, Одеський клінічний медіацентр. В Хмельницькій, наприклад, інфекційній лікарні, середня заробітна плата 40 тисяч гривень. І це не означає, що це отримують лікарі або молодший медичний персонал. Це означає, що хтось собі ставить завищені заробітні плати, а медики, можливо, там, я не знаю просто по категоріям, отримують найнижчі заробітні плати. Але середня, яка сьогодні звітується і показується на сайті публічної статистики Національної служби охорони здоров'я, я закінчу. Національної служби охорони здоров'я, такі самі дані. Тепер що це означає? Вас чути обох. Я вас прошу, пане Вадиме, не послухайте запитання. Ми ж уточнюємо по ходу вашої відповіді. Я дивіться, я ж хочу, щоб з логіку тепер створити. Тепер що відбувається, я ж намагаюся на вас дати відповідь. Тепер що у нас відбувається з бюджетами? Немає жодного бюджету, от я вже 7 бюджетів приймаю, який був соціальним. Всі бюджети з 2014 року, вони антисоціальні. І 19-го року, і 20-го року, і 18-го, всі бюджети антисоціальні. Тому що на протязі 7 років скорочуються в країні видатки на субвенції, скорочуються видатки на допомогу там, людям в отриманні якихось там, ну, скажімо там, то за догляду за дітьми, тобто соціальні витрати постійно скорочуються. І це є і в цьому бюджеті, це правда. Я вам більше скажу, Юрій Анатолійович правильно сказав, 66 мільярдів виділили в ковідний фонд. А потім ви показуєте відповідь Національної служби охорони здоров'я, що грошей немає. Тому що велике будівництво і асфальтотерапія спрацювали в цьому бюджеті і в цьому році. Що зробила Батьківщина? Ми побачили проблеми, що вона є. Ми побачили, що ковідні кошти можуть витрачатися на асфальт, на велике будівництво, на будь-які речі. Ми сказали, якщо ми створюємо ковідний фонд, і витрати в цьому ковідному фонді будуть йти виключно на медиків, на їхні доплати, на державні гарантії, на вакцинацію. Ми ж розуміємо, що вакцинація в Україні піде з березня місяця. Тоді ми зможемо зробити хоч щось в цьому бюджеті. Оце щось, цей ковідний фонд. І фактично в бюджетному кодексі прописані конкретні витрати. Не на велике будівництво, не на асфальт, а конкретні витрати. Там же ще немає грошей. Якщо ви побачите з цим ковідним фондом, скільки закладено на медицину, це 5%. Це 5%, навіть більше, якщо брати з ковідним фондом. 4,2% повністю на всю систему охорони здоров'я. На всю систему з вакцинацією. Ви рахуєте з цими 20 мільярдами, які є в ковідному фонді? З цими 20 мільярдами 4,2% від ВВП. З цими 20 мільярдами? Так, з цими 20 мільярдами. Але дивіться, так, нас пані Ніна вже зараз голова запамерчиться від цих цифр, 20 мільярдів, а тут, знаєте, якось зарплата не збільшується від цього. Вони йшли саме на медиків, не на асфальт, на велике будівництво, саме на медики. Тому ми дійсно побачили, що відбувається. Тобто це стало для вас аргументом проголосувати? Що ми змогли додати до цього? Так, це маленьке. Так, звичайно, є багато проблем з освітянами. Ми зараз говоримо про медиків. Так я вам скажу, в моїй школі мені прислав мій вчитель, ну, з Білої Церкви, вони прислав платіжку. Якщо ви говорите за 3800, вони взагалі там 2300. Але якщо ми побачимо 22% ЄСВ, це ж теж рахується заробітна плата. 18% податок на доходи фізичних осіб. 1,5%. Тобто фактично це ті ж 7 тисяч. І коли нам ці всі чиновники кажуть про 12 тисяч сімейних лікарів, це середня заробітна плата сьогодні сімейних лікарів в Україні. Вона по статистиці. Але на руки люди отримують мінус 40% 7 тисяч. Це, звичайно, не ті кошти, які були обіцяні і постійно обіцяються. І наостанок. Коли голосується за медичну реформу, коли голосували, потрібно перш за все було врахувати, що навіть 5%, якщо б було, точно б не було заробітних плат, 23 тисячі гривень і 17, не було. Тому рахувати потрібно було не тільки, як зруйнувати систему, а як наповнити медичну безпосередню службу охорони здоров'я, так, щоб були відповідні заробітні плати.